Зараз ми бачимо міністра Клименка. Давайте ми його почуємо і одразу після цього продовжимо розмову. Добре. Тому в таких випадках під час воєнного стану, після закінчення воєнного стану, нам треба бути досить уважними і довіряти один одному, громадянам, правоохоронним органам і навпаки. Тому ми зараз перед вами, перед екранами, за екранами наших громадян, ми маємо бути об'єднані в нашій країні і, звичайно, що обмінюватись максимальною інформацією. Дякую. Будь ласка, коротке питання по черзі, я прошу. Представляйтесь, Юлія Тимова, Рубка Україна. Ви кажете про те, що ви також шукаєте слід з країни-агресора. Також ми бачили медіа, дуже багато медіа по телеграм-каналах і в інших ресурсах про його там переписки, про те, що він був якихось там неонацистських згрупуваннях. Як ви вважаєте, це все-таки проросійський слід, чи це ФСБшний слід конкретно, чи це слід нацистський, може, якось там білих братів і так далі? Ну, ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національність. Особисто. Ви що ви представляєтесь? Почекайте. Передам усурок, перший захист, не скажіть, будь ласка, коли та де обиратимуть запобіжний захист підозрюваному і, власне, що покликатимуть слідства? Що можна дати? Щойно мені повідомили, що сьогодні в Галицькому суді о 13.00 почнеться судове засідання з розгляду клопотання, яке подали прокурори по обранню запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Прокурори будуть клопотати саме, не полягати саме на такому запобіжному заході. Скажіть, права захисту чи адвоката вже є? Звичайно. А можна забрати тут державна захист чи приватна? Державний. Будь ласка, не перекрикуйте. Скажіть, будь ласка, Голан Тищукевич, Свобода. Де він брав гроші? Оскільки батько нам сказав, що він перечисляв обмаль коштів для нього. Друге, чи мама хоч натякнула, що вона цікавилася, чим він займається? Чи в тих молодіжних організаціях, де він грав футбол? Чи бачили, що його немає там довший час і так далі? І ви так сказали, що там, які могли бути. Як довго, так, вже видно по тих переписках, як довго він цікавився цими організаціями, неонацистськими, там, братствами, всілякими і так далі. Як? Ну, перше питання логічне, де він дав право кошти, тому що проживання 10 ночей – це приблизно 10 тисяч гривень. Ще харчування, звичайно, що речі. Тому ми тут працюємо службою безпеки, у нас є напрацювання, ми не будемо сьогодні зразу говорити, ви маєте зрозуміти нас. З переписок ми приблизно знаємо, звідки вони надходили, мабуть, ми скажемо через декілька місяців, можливо, ну, як буде слідство йти. Це дуже така буде рутинна робота. Що стосується мами, якщо ви уважно подивилися, я прошу на відео відкрутити одну хвилину, в переписці він пише чітко в заготовленому тексті СМС, що я не хотів. В кінці, так, будь ласка. Назад. Ні, от, дивіться. Прошу об'яснити, в першу чергу, тому що я скривала це раді їх же собственної безпечності. От вам відповідь. Мама веде звичайно прожити спосіб життя. Вона працює в одному з навчальних закладів, я не буду говорити посаду нічого. Тому я думаю попередньо, що вона не знала чим. Спішимо найбуточно. Він же вона входить? Немає такої інформації. Чи мав спільники ще у дворі останні? Ми перевіряємо цю інформацію разом з Службою безпеки. Будь ласка. Отже, іще раз нагадаю, що ми з вами бачимо такий спільний брифінг, в якому, зокрема, і міністр внутрішніх справ бере участь. І йдеться про звіт про нинішній стан, нинішній результат від перших днів розслідування убивства Ірини Фаріон. Йдеться про підозру затриманому 18-річному хлопцю із Дніпра. Запобіжний захід сьогодні будуть обирати о 13-й годині в Галицькому суді у Львові.